Я ж казав. Крізь тунель, а тоді сходами. Легше й бути не може. За нього дадуть не менше 10 тисяч. Ми розбагатіємо. Не цього разу, джентльмени. Шерлок Холмс? Вотсоне? Ваша правда, Холмсе. Тікай, Арчі! Тікай, інакше нам буде непереливки! Не дайте цим хуліганам утекти. Я інспектор Лестрейд. Вас заарештовано. Вам не втекти, мій друже. Я зроблю це із задоволенням. Молодець, Вотсоне. Ви у порядку, Холмсе? У повному. Чого не скажеш про Джона Клея, одного з найвідоміших лондонських злодіїв. Інспекторе, він тут. Ходімо. Що ж, містере Холмс? Не знаю як, та вам знову вдалося. Дякую, інспекторе. Це велика честь почути похвалу від такого трудяги-детектива, як ви. А зараз, якщо вам нічого додати, я оголошую цю справу закритою. Хвилинку. Ви ідіот! Що? А щоб вас! Що я сказав? Вотсоне, що я сказав не так? Я зробив усе, як ви просили. Точнісінько, як ви просили. Майкл Кейн та Бен Кінгслі у фільмі «Жодної зачіпки». Гаразд. Що я зробив не так? Ви не скажете мені? Добре. Хочете знати, що не так? Саме про це я й запитую. Я скажу вам, що не так. Не оголошуйте про закриття справи, Хвилинку, Вотсоне, на мене чекають шанувальники. поки я не вирішив, що її закрито. Доброго ранку, джентльмени. Доброго ранку, містере Холмс. Можна кілька питань? Звісно. Як ви дізнались, що хтось планує викопати тунель до Королівської галереї? Це було вкрай цікаво, насправді. Біля сусідньої будівлі ми помітили свіжу землю. Свіжу землю. Можете розповісти детальніше про це?
Це була елементарна дедукція, що спиралась на зачіпки, які ми знайшли. Але хіба у Скотленд-Ярду були не ті самі зачіпки? Я дивлюся та бачу. Хіба це не те саме? Опишіть фасад цієї будівлі. Не озирайтесь. Та опишіть фасад цієї будівлі. Ну, він цегляний. Так, Здається, чорні поручні так. і вікна. Скільки вікон? Скільки? Не знаю. Отож бо й воно. Він дивиться та не бачить. А я дивлюсь та бачу, завдяки чому нам вдається притягти негідників до відповідальності. Хіба не поставив я того репортера на своє місце? Лише заради цікавості. А скільки вікон на фасаді цього будинку? Та я й гадки не маю. Тут 15 вікон, дурню! 15! Так. А окрім того, репортер, якого ви принизили, вміє друкувати на друкарській машинці. Він короткозорий і нещодавно повернувся з відпустки. І як ви дізналися про це, Вотсоне? Елементарно. Я помітив маслянисті сліди на його зап'ясті, у тому місці, де друкар... Вотсоне, як гадаєте, тут вдало мене зобразили? Чудове оповідання, до речі, але на другій сторінці ви змушуєте мене визнати мою помилку. Письменник пише про те, що йому знайомо. О, думаєте, це справді необхідно? Тобто, плямувати мій образ і все таке? Привіт. Що у нас тут? Щось відбувається. Скільки разів мені повторювати, щоб ви тримались якнайдалі від моїх дослідів? Щось не так? Я витрачаю купу свого дорогоцінного часу на виправлення ваших помилок. Як в особистому, так і в публічному житті. Розумію. Справа Клея. Ви досі не при собі через неї? Ну, якщо вас цікавить моя думка. Перепрошую, ваша думка, кажете? О, Господи. Знову ця промова. Дозвольте вам нагадати, сер. Ваші думки – це мої думки. Нісенітниці. Я створив персонажа Шерлока Холмса. І винайняв вас, щоб ви зіграли роль. І таким чином врятував вас від буцегарні. Навряд чи я опинився б там. Зрештою, колись я був відомим актором. Чия остання прем'єра стала цілковитим провалом. До вашого відома, «Тінь смерті» із Реджинальдом Кінкейдом була шедевральною роботою, що на десятиліття випередила свій час. Урок номер 2. Просунута техніка гри. Я шкодую лише про те, що глядачі не досиділи до блискучої дуелі у третій дії. Шкода, що у вас не було нагоди побачити її. Мене не цікаве театральне фехтування. Я прошу вас лише дотримуватись кількох простих правил. Одне з яких – не оголошувати справу закритою, поки я так не вирішу. Вотсоне, ви недооцінюєте мої дедуктивні здібності. Прислухайтесь. Чуєте ці кроки? Гадаю, це жінка, зріст близько 1,5 метра, вага 76 кілограмів, вік 54. Воля. Знову себе підірвали. Вотсоне, це до вас. Помічники з Бейкер-стріт. Вітаю, хлопці. Вігінсе, поверни назад. Лише намагаюсь на хліб заробити. Ми чули, ви нас шукали, доктора? Так, хлопці. Я дещо стривожений щодо зламу в Королівській галереї. Чого? Ми чули, що містер Холмс оголосив справу закритою. Добре, добре.
Винахідливий письменник, зрештою, видасться за невеличку хитрість з боку містера Холмса. Ні, у цій справі щось нечисто. Джон Клей ніколи не цікавився витворами мистецтва. Я хочу, щоб ви були уважні. Нагостріть вуха та будьте пильними. По монеті кожному і ще по шилінгу після отримання інформації. Будемо старатись, правда, хлопці? Так, Не будемо вас затримувати, хлоп'ята. Ідіть. не переймайтеся, докторе. Ми розуміємо, наскільки вам потрібна справжня допомога. Ну ось, зробили з мене посміховисько. Як я можу підтримувати образ, якщо ви принижуєте мене перед цими хуліганами? Образ? Ми говоримо про того чоловіка, який одного разу оголосив, що полковника Ховарда забили до смерті тупим екскрементом. Хіба я винен, що у вас такий нерозбірливий почерк? І взагалі, це була дрібна помилка. Він знову взявся за своє. Вона ніколи мені не подобалася. Проходьте, місіс Хадсон. Я знайшла її під поламаною сходинкою. Дякую, місіс Хадсон. Пиятика дозволяє мені зберегти мою рішучість. Ваша рішучість вже давно заспиртована. Певен, ви просто не усвідомлюєте, під яким я тиском. Ви ж знаєте, як це нелегко запам'ятовувати безкінечний список зачіпок та висновків, щоб потім розповідати про них Лестрейду та журналістам. Сліди крові на зубочистці, попіл із сигари, свіжа земля на сусідському подвір'ї, постійні нісенітниці. Нісенітниці? Ви так говорите про систематичний збір доказів і логічних висновків, що на них ґрунтуються. Я говорю про нісенітниці. І вам будуть вкрай вдячні, Вотсоне, якщо ви не зациклюватиметесь на описі цих нудних подробиць і будете приділяти більше уваги мені. Зрештою, публіку цікавлю лише я. Якщо ваша ласка, чи не могли б ви залишити нас наодинці? Обережно, Вотсоне, обережно! Пам'ятайте про свій високий тиск! Нарешті позбулись цієї купи сміття. Якщо я правильно вас зрозумів, то ви звільняєте мене? Можна сказати, закінчилася ще одна жалюгідна вистава. Зрозуміло. Вотсоне, колись я був лише плодом вашої уяви. Але тепер Шерлок Холмс належить усьому світові. Нарешті ми позбулися цього невдячного тягара. Правда ж, місіс Хадсон? Тепер жити тут стане значно приємніше. Актор! Усе в порядку. В повному порядку. Повертайтесь до роботи. Не звертайте уваги. Норман Грінгау, видавець. Почнемо спочатку. Добре? Це було 9 років тому. Одним з моїх пацієнтів був інспектор зі Скотланд-Ярду, який розслідував вбивство Пекстона. Я назвав йому ім'я вбивці, яке начебто дізнався від детектива, якого насправді не існувало. В той час я сподівався отримати посаду у доволі консервативному медичному коледжі і розумів, що їх відлякало моє маленьке Хобі. саме так. Але посаду я не отримав. Натомість я отримав доволі непередбачувану вимогу з боку громадськості зустрітися з Шерлоком Холмсом. Тому ви найняли цього Реджинальда Кінкейда. Він був актором. На жаль, окрім того, він грав в азартні ігри, пиячив та був бабієм. Джоне, ви поставили під загрозу цілісність англійської літератури. Та все ж, я мусив здогадатись. Він постійно позичав у мене великі суми грошей. Та ніколи їх не повертав. Негідник. Та не переймайтесь, ми вираховували їх із ваших гонорарів. Скажіть, кому ще відомо про це? Нікому. Окрім місіс Хадсон і моїх помічників. Але настав час громадськості дізнатись правду. Правду? Звісно. Ніхто більше не захоче читати про цього бовдура. Його слава розтане. І вони чекатимуть на моє нове творіння. Яке нове творіння? Джон Вотсон, доктор злочинності. Зможу вам представити історію вже до наступного випуску. Присядьте, Джоне. Джоне, люди купують наш журнал
в очікуванні прочитати історію, в якій злочин розслідує Шерлок Холмс, а не хірург злочинності. Доктор злочинності. Доктор злочинності, хірург, стоматолог. Яка різниця? Визнаємо, Джоне, Шерлок Холмс безцінний для нашого журналу. Боюсь вам не здихатися його. Нормане, я писатиму, що захочу. Ви не можете на це вплинути. Ще й як можу. Докторе Вотсон! Вам сюди не можна! Як це розуміти? Вибачте, докторе, та ми дещо знайшли. У доках. Чудово. Я перепрошую, але нам треба працювати. Ви тут працюєте? Вотсоне, я вас попереджаю, або це буде Шерлок Холмс, або ми відсудимо у вас все до останнього пенні. До останнього, кажу. Ніхто не бачив мого годинника. Ось там. Кемденська паперова фабрика. Згоріло близько 4:00 ранку. В той самий час, коли відбулось пограбування. Точно. Молодець, хлопче. Це вже щось. Ходімо, поглянемо, що там. Кажуть, спалахнуло наче сіно. Ну, тут повно дерев'яної стружки і паперу. Воно й не дивно. Вибачте, сер. Сюди заборонено заходити. Усе гаразд, будьте певні. Я доктор Джон Вотсон. Тут немає хворих. Ви не зрозуміли. Джон Вотсон. Доктор злочинності, сер. Саме так. Джон Вотсон, доктор злочинності. Доктор злочинності? Ніколи не чув про нього. Хоча ваше ім'я мені здалось знайомим. Гаразд. Я доктор Джон Вотсон, автор пригод Шерлока Холмса. Шерлок Холмс? Так. Той самий Шерлок Холмс? Так. Ми з дружиною читали про усі його пригоди. Гаразд. Якщо дозволите, Вибачте, та я все одно не можу вас впустити. У мене чітке розпорядження, на жаль. Але це містер Холмс прислав вас сюди. він точно не присилав мене. Ну, можливо, наступного разу варто спершу порадитись із ним. Збережете свій час. Ти намагаєшся боротися зі злочинністю, а все, що ти чуєш, це Шерлок Холмс. Який він? Коли ви з ним побачитесь? Ніколи! Чуєте? Ніколи! Докторе, будь ласка, не кричіть так. З якого це дива? Тому що у вас відвідувачі. Інспектор Лестрейд і лорд Смітвік. Зі скарбниці? Джентльмени, можете підійматись. Добре, дякуємо. Містер Холмс вдома, так? Вас прийматиме доктор Вотсон? Ні. Хоч він і доволі зайнятий своїми науковими дослідами. Джентльмени, Доброго дня, інспекторе. Докторе, це лорд Смітвік, канцлер королівської скарбниці. Вітаю, сер. Він бажає побачити з містером Холмсом. На жаль, його зараз немає. Яке розчарування. Сер, як я вже казав, на мою думку, в цій справі цілком можна обійтися без містера Холмса. Погоджуюсь. Погоджуєтесь? Тим паче, що доктор злочинності до ваших послуг. Хто такий в біса доктор злочинності? Це дуже весело. Та наша справа надзвичайно важлива. Коли нам очікувати містера Холмса? Не скоро. Він поїхав з міста. Гарного вам дня. Що ж, шкода. Я впевнений, ми впораємось і без допомоги містера Холмса. Зачекайте! Сьогодні п'ятниця, чи не так? Так, звісно ж. Який я дурний. Холмс має повернутися сьогодні ввечері. Яка радість. Чудово. Ми повернемось сьогодні о 7:00. Ходімо, інспекторе. До зустрічі, джентльмени. Now, your lordship, I must ask you once again to... Where did you get that hat? Where did you get that tile?
isn't it a knobby one? It's just the proper style. I would like to have one just the same as that. Wherever I go, they shout, hello, did you get that hat? Did you get that hat? Did you get that hat? Доброго вечора. Ви бачили Пітера Брайта? Він кудись зник. Вітаю, Конні! Привіт. Гаразд. Хто це зробив? Ну ж бо. Хто із вас мене вщипнув? Ущипнув, кажете? Саме так. Я можу допомогти. Мене звати Холмс. Шерлок Холмс. Констанс Пейтон, сер. Рада познайомитись. Навзаєм. А тепер поглянемо. Після уважного спостереження за відвідувачами цього закладу я дедуктивним методом визначив особу негідника, який вас щипнув. Це я. І знову це зробив. Дякую, дякую вам. Дякую, сер. Говоритиму коротко. Говоритиму коротко. Говоритиму коротко. Ви маєте заплатити, містере Холмс. Ви не платили вже 5 днів. Розумієте, мій друже. Наливайте, сер, я заплачу. Дякую, сер. Вотсоне, Вітаю, як справи? краще не буває. За ваше здоров'я. Коротко говоритиму. Говоритиму коротко. Я хочу, щоб ви повернулись. Як я й казав, я вам потрібен. Ви мені не потрібні. То чому ви тут? Я вас не кликав. Добре, ви потрібні мені. Востаннє. Один раз і все. Вам доведеться краще постаратись. Не зліть мене. У вас закінчилися гроші. А все тому, що вам бракує необхідних навичок, щоб отримати пристойну роботу. Помиляєтесь, Вотсоне. Розумієте, я вдосконалив свої дедуктивні здібності майже до ідеалу. Дивіться, вибачте, сер, як справи на субконтиненті? Перепрошую. Ви ж репортер, який нещодавно повернувся з Індії, хіба ні? Я барістер і ніколи в житті не був у Індії. Але ви читаєте Таймс. Звісно. Ось бачите? Моя візитівка. Я запитую ще один раз. Ви підете зі мною чи ні? Та я б краще голим станцював вальс у пеклі. Прийти сюди було помилкою. Чудова дедукція, Вотсоне. Так тримати. Джентльмени, чим можу бути корисним? Потрібно розкрити таємницю. Можна й так сказати. Йдеться про картєрський борг. І таємниця в тому, чому ти його не сплачуєш. Джентльмени, ви маєте справу із Шерлоком Холмсом, з людиною честі та бездоганної репутації. Ось він. Це той тип, що вщипнув мене. Перепрошую. Вибачте. Хіба я не сказав, що ми будемо о 7:00? Вибачте за запізнення, джентльмени. Містер Холмс із вами? Ну, насправді, лорде Смітвік, я щойно отримав повідомлення від Холмса, в якому він просить мене дізнатись подробиці справи та розпочати розслідування без нього, самотужки. Що? Вірите чи ні, та я не гірший детектива, ніж Холмс. Докторе Вотсон. Я можу сказати, що нещодавно ви одужали від хвороби, що ви курите люльку виробництва Роузвуд, а також ви були в Китаї. Вибачте, докторе, та зараз не час для ігор. Це не ігри, докторе, це справа для професіоналів. Вотсоне, ви мусите допомогти мені, там два здоровила. Холмсе, ви повернулись, який же я радий. Хіба ж це не хитре маскування? П'яний селюк. Дуже правдоподібно. Ця жінка сказала, що я вщипнув її за... Сказала, що я вщипнув її за дупу. Щепнув, це ж треба. Джентльмени, містер Шерлок Холмс.
Лестрейде, департамент знову дозволяє тобі працювати ввечері? Лорде Смітвік, негаразди у скарбниці? Ну, якщо чесно. Зачекайте. А звідки ви дізнались? Звідти ж, звідки я знаю, що ви нещодавно одужали від хвороби, курите люльку виробництва Роузвуд і проводите час у Китай. Китаї. Дивовижно! Дякую. Лорде Смітвік, перш ніж розпочати, може вип'ємо трохи шері? Залюбки. Я би випив, та справа, яка мене сюди привела, визначить долю усієї імперії. Розумію. Тоді, можливо, віскі? Можливо, пізніше. То чому б вам не викласти усі подробиці, нічого не приховуючи? Вотсоне, будь уважний. Ви знаєте, що це? Я знаю. І я теж. Кліше Банку Англії для друку 5-фунтових банкнот. Безсумнівно. Або дуже якісна підробка. Однозначно. Саме так. Точно. Що ж з цим зрозуміло? То як щодо віскі? Дозволите? Звісно. Інспекторе, 2 доби тому цими якісними підробками замінили справжні кліше. Якщо оригінали потрапили до рук іноземців або когось більш віроломного, королівство може захлинутись підробленими банкнотами. і гадаю, вам не треба пояснювати, що це означатиме. Ні, треба. Це означатиме, якщо коротко, знищення економіки Англії. Ніхто не знатиме, яка купюра справжня, а яка ні. Джентльмени, я беруся за цю справу. Мій гонорар складатиме 500 фунтів. У 10-фунтових банкнотах. Гарного вечора. До побачення. Тепер можемо спати спокійніше, інспекторе. Так. Рушайте, чоловіче. Я так розумію, вже байдуже, якщо я висловлю свої глибокі сумніви щодо містера Холмса. Мушу зізнатись, я почуваю гордість за те, що Шерлок Холмс британець. Гадаєте, він взявся за справу, професоре? Вотсон? Любий хлопче, хіба міг би він встояти? Усе складається якнайкраще. Кучере! Джентльмени, я тут. Містер Холмс, нарешті. Ласкаво просимо до королівського монетного двору. Це один із моїх працівників, містер Едлер, сер. Едлерс. Так. Інспектор Лестрейд цікавився сховищем. Як на мене, тут причетний хтось з працівників, у кого був ключ. Едлерсе, у вас є ключ, чи не так? У мене? Ні. Інспекторе, прошу, дозвольте продовжити містерові Холмсу. Усе гаразд. Насправді, Лестрейде, ви можете стати в нагоді. Звісно. Потримайте моє пальто. Тут спекотно. То ось де зберігаються кліше. Так, сер. Так. Дуже цікаво. Усе ціле. Скажіть, скільки людей мають доступ до сховища? Лише 3 людей. Я, комісар із початок та гравіювань і керівник друку Пітер Джайлз. Я б хотів поговорити з цією третьою особою. Він не прийшов сьогодні на роботу. Ми вже перевірили інформацію про цього Джайлса. Вдівець має доньку на ім'я Леслі. Я бачив її раз чи 2, сер. Дуже вродлива дівчина. Особливої краси. Вродлива? О, так, сер. Дуже. Вотсоне, запишіть це. Хоча містер Джайлс був не надто задоволений, коли я зробив їй комплімент щодо зовнішності. Ні.
Невже ви можете думати, що до цього причетний Пітер Джайлз? Чоловік працював тут понад 30 років. А ще він був дуже релігійний, хіба ж ні? Едлер, сер. Едлерс. О, так, він завжди цитував псалми. Псалми одна з моїх улюблених книжок. Це Біблія, так? Гадаю, ви хочете поговорити з цим Пітером Джейлсом, Холмсе? Якщо чесно, мене ніколи не цікавили релігійні балачки. Та з іншого боку, перевірити треба усіх. І можете не сумніватися, лорде. Доньку ми також обов'язково перевіримо. Я мушу йти. Сюди! Що ти там робиш? Дивовижна людина. Гаразд, рушай! Нужбо! Відчиняйте! Джайлсе, відчиняйте! Це Шерлок Холмс. Відійдіть, Вотсоне, я виб'ю двері. Холмсе! Зачекайте, містер Холмс. Ходімо. Ви не можете вдаратись до помешкань людей, порпатися в їхніх речах та порушувати особистий простір. Це робота Скотланд-Ярду. Добрий день. Є хто вдома? Джайлсе! Нікого немає. Інспекторе, ви наступили на пошту. Перепрошую, я не помітив. Гарненьке, чисте місце. Листівка з Франції. Справді? Знав одного хлопця, який їх колекціонував. У нього була одна з двома жінками, які. О, тут лише Ейфелева вежа. Багатенько пошти назбирались, докторе. Гадаю, Джайлса не було вдома впродовж кількох днів. Щось цікаве в тій листівці? Написано, тут весело, але мені потрібні вихідні. Побачимось у понеділок, Ел. Цікаво, хто би це міг бути? Ел – це якийсь давній друг? Можливо, коханка? Гадаю, це його донька Леслі. Погоджуюсь, інспекторе. Правильно, дозвольте йому все розслідувати. Будь корисним. Коли Лестрейд повернеться, запудри йому мізки своїм професіоналізмом. По повній? Що завгодно, лиш би зайняти його, поки я оглядатиму приміщення. Схоже, містер Джайлс поїхав на відпочинок. Іншого я й не чекав. Дозвольте. Тут дуже цікаво, Вотсоне. Перепрошую. Так. Це ж треба. Не чіпайте це. Тут можуть бути відбитки пальців. Книга псалмів. Як я і казав. Біблія. Схоже, усе починає складатись в єдину картинку. Стежте за ходом думки, Лестрейде. Розслідування злочинів передбачає пошук шаблонів. Наприклад, погляньте на цей килим. Троянди. І, здається, херовими. Це херовими? Так, херовими. Доктор Вотсон. Що це у вас? Оце? Я знайшов у камінні. Обережно. Можливо, це речовий доказ. Справді? Д-Е-Р-М-І-Р. Що скажете? Ви сліпі, Лестрейде? Поясніть йому, Вотсоне. Поправте мене, якщо я помиляюсь, але цей клаптик паперу – це частина карти. Місце знаходження. Emery. Cashmere. Cashmere. Віндермір! Озеро Віндермір!
Блискуче, інспекторе. Місцевість поблизу озера – чудове місце для схованки. Ніхто не навідається туди о цій порі року. Ми зв'яжемося з Віндерміром і з'ясуємо, чи з'являвся там Джайлз. І не турбуйтеся, містере Холмс. Ви й кліпнути не встигнете, як справу буде розкрито. Неймовірно. Дуже розумно, Вотсоне. Мені б таке і в голову не прийшло. Уявіть, пригода Шерлока Холмса, у якій бісову справу розкриває Лестрейд. Заспокойтеся. Нам ще є, що розслідувати, мій друже. А зараз до Віндерміра, де, запевняю вас, гра продовжиться. Шерлок Холмс сидів у вагоні поїзда та, як завжди, літав у думках. He must be a millionaire. You can hear him sigh, wishing to die. Ви Шерлок Холмс? Саме так, мадам. Бажаєте мій автограф? Через тебе мого старого запроторили за грати. Завдяки таким миттєвостям тиші та спокійної задумливості зазвичай народжувались нові ідеї. Припини дурнувати, дівчисько! Ану, повернись. Перепрошую, Вотсоне. Що ви робите? Думаю. Так. Я теж буду думати. А про що нам думати, Вотсоне? Містере Холмс, дозвольте відрекомендуватись. Я високоповажний Джеральд Фіцвольтер Джонс, лорд-мер. А це моя донька Крістабель. Вітаю, містер Холмс. Ми великі поціновувачі ваших статей у журналі «Стенд». Моя донька, зокрема, перечитує кожну по кілька разів. Навіть не думайте про це. У нас є дещо для вас, сер. Чоловік, схожий на містера Джайлса, прибув сюди 2 дні тому. О! Це Ендрюс, працівник озерних доків. Він досить добре запам'ятав цього чоловіка. Ендрюсе, це містер Холмс. Приїхав до нашої чесної спільноти, щоб розслідувати надзвичайно важливу справу. Можете починати, містере Холмс. Чому ви так добре запам'ятали цього чоловіка, містер Ендрюс? Я запам'ятав цього чоловіка. Капелюх. Я запам'ятав його так добре, тому що у нього була брунатна шкіряна валіза. Валіза була прикута до його зап'ястка сріблястими наручниками. Вона була дуже важка, і він кілька разів це коментував. Він попросив Дональда Ейрса, Місцевого човняра. місцевого човняра, перевести його через озеро до будиночка, який він орендував. Вотсоне, запишіть це. Я певен, Холмс хоче поговорити з цим човнярем. І з Дональдом Ейрсом. Так, а вже ж.
Розумієте, річ у тому, що з тієї ночі ніхто не бачив ані його, ані чоловіка з валізою. Тобто вони зникли? Так. Як на мене, якщо дозволите, містер Холмс, можливо, шторм прикінчив їх обох. Вони потрапили в шторм? Вотсоне, будь ласка. Вони потрапили у шторм? Так. Озеро буває страхітливим о цій порі року. Ось ми й приїхали. Наш найкращий готель. Герб Шекспіра. Містере Холмс, ми такі раді, що ви тут. Дюк взагалі сам на себе не схожий. Дюк? Пес. Дюк, так. Шерлок Холмс і доктор Джон Вотсон. Джон Вотсон. Що ж, ходімо за мною. Ваші речі вже на горі. Сидіти. Сидіти, хлопчику, сидіти. Заспокойся, Дюкі. Сиди спокійно, поки я відведу джентльменів. Кажу вам, він у захваті від вас, містере Холмс. А йому не кожен подобається, щоб ви розуміли. Принеси. А ще він обожнює літо. І своїх бродячих товаришів. Кімната короля Ліра, містере Холмс. Найкраща у нашому готелі. Ваша поверхом вище, докторе. Обережніше з килимом, миші добряче погризли його. Ми називаємо її кімнатою Гамлета. І тут чудовий вигляд на озеро. А тепер, якщо ви не заперечуєте, докторе Вотсон. Вотсон, я піду перевірю, чи все гаразд у містера Холмса. Вотсоне, чи не хотіли б ви помінятися зі мною кімнатами? Одного разу я грав короля Ліра, і, відверто кажучи, та кімната навіює мені погані спогади. Мені однаково, де я спатиму. Дякую. Яке затишне місце. Вибачте, та ви часом не Шерлок Холмс? Ну, залежить від того, чи є у вас родич, якого нещодавно кинули до в'язниці. У мене? Звісно, ні. Тоді так, я Шерлок Холмс. Це була б велика честь для нас, якби ви із нами випили. Випити. Якраз казав своєму хорошому другові доктору Вотсону, яке ж затишне у вас село. Мені подвійне віскі. Подвійне віскі для містера Холмса, будь ласка. Вип'ємо. За найвеличнішого детектива у всьому світі. Дякую, джентльмени, я зворушений. За це я можу поручитись. Ви нагадали мені про пригоду, коли одного разу мене зненацька застала манжурійська мамбо. Холмсе, можна вас на два слова? Так, Я думаю, це була манчжурійська мамба, Холмсе. мамба, мамбо. Яка різниця? Невеличка. Одне з них це смертельно небезпечна змія, а інше святковий карибський танець. То була звичайнісінька ніч. І раптом хтось постукав у мої двері. Я відчинив їх, а переді мною стоять манжурійці і виконують святковий карибський танець. Манчжурійська мамбо. Спокійно, Вотсон. Потерпи останній раз, а тоді ти його здихаєшся. Яка приємна думка. Почуваюсь значно краще. Навіть ейфорично. Змія кидається на мене, а я тікаю звідти у танці. Якби не моя досконала робота ногами, перед вами зараз був би мрець. Може, ще вип'єте, містере Холмс? Джентльмени, у мене завтра ранній підйом.
І я мушу бути при тверезому глузді. Добре. Ну, хіба що трохи. Так. Дім. Милий дім. Забирайся! Чорт. Забирайся! Забирайся! Поганенька з тебе собака без кривілів. Свіже повітря. Ось що мені потрібно. Значно краще. Вотсоне! Допоможіть! Допоможіть мені! Вотсоне, прокиньтесь! Рятуйте! Боже мій! Вотсоне! Тримайтесь, я йду! Швидше! Тримайтесь, я тут! Швидше! Давайте руку. Ви там? Так, я тут. Давайте руку. Ось так. Тягніть! Швидше! Сильніше! Я сильно тягну. Тягніть! Обережно! Обережно кажу! Тягніть, Вотсоне! Гарна робота! Господи! От гівно! Неймовірно. Схоже, хтось підпиляв цю загорожу. Заберіть його! Доброго ранку, джентльмени. Доброго. Доброго. Це будиночок, який Джайлз винайняв у однієї компанії в Лондоні. Дозвольте вас провести. Пане мер, зупиніться. Нехай спершу містер Холмс огляне територію на предмет наявності зачіпок. Боже, як гарно я вас видресирував, Вотсоне. А тепер за мною і не відставайте. І що я шукаю? Сліди взуття? Так. І щось знайшов вже? Ні, поки що ні. Добре, скажіть, коли знайду. Аго? Є хтось вдома? Аго? Якщо Джайлз і збирався сюди приїхати, то, очевидно, йому це не вдалося. Містер Холмс, знайшли Дональда Ейерса. Кого? Яка прикрість, яка прикрість! Відійдіть, відійдіть, залиште це мені. Констебле, будь ласка. Нехай спершу містер Холмс огляне тіло на предмет наявності зачіпок. Так. На мою думку, він мертвий. Він геній. Дякую, сер. Тримайте 2 квитки до Лондона, перший клас.
То що, містере Холмс, є теорії? Очевидно, Джайлс і Ейрс потрапили у шторм надто далеко від берега, щоб доплисти до нього. Так, а зважаючи на валізу, прикуту до руки і на глибину озера. Так, бідолаху потягло прямісінько на дно. Боротьба не мала сенсу. Та він відчайдушно борсався, поки холодна, темна вода назавжди забирала у нього життя. Що ж, це було дуже весело. Дякую. Дякую вам. Нам час вирушати. Радий знайомству, пане мер. Навзаєм, докторе. Так, так. Ми точно знаємо, що Джайлс був на човні. Ні, не знаємо. Ну, ми точно знаємо, що Джайлс приїхав до Віндерміра. Ні, не приїхав. Хіба ні? А я думав, приїхав. Ну, ми точно знаємо, що Джайлс відповідальний за крадіжку друкарських кліше. Ні, невідповідальний. Гаразд. Просто хотів усе прояснити. Скажіть мені, Вотсоне, а є щось, що нам відомо точно? Так, Що? що безсумнівно. За цим усім стоїть винахідливий лиходій. Професор Моріарті? О, заради Бога. Ви не сказали мені, що у цьому замішаний смертельно небезпечний маніяк. Бо я знав, що ви відреагуєте саме так. Браво! Ще один тріумф дедуктивного методу. Вам не здається, що ви трохи перебільшуєте? Перепрошую. Та чи не мене він намагався вбити минулої ночі? Лише формально. Можливо, це вам так здається? Подумайте, чоловіче. Хто мав спати в тій кімнаті? А й справді, ви! Моріарті знає, що лише я гідний суперник його злому генії. Ви впевнені, що він не намагається мене вбити? Звісно ж ні. Він знає, що ви ідіот. Дякувати Богу. Спокійно, спокійно. Стій. Прошу, міс. Дякую. Дякую вам, міс. Міс Леслі Джайлс, Так. доктор Джон Вотсон до ваших послуг. А це містер Шерлок Холмс. Шерлок Холмс? Але що вам від мене потрібно? Уряд підозрює вашого батька у крадіжці друкарських кліше 5-фунтових банкнот. Що? Також вони переконані, що зараз він лежить на дні озера Віндермір. Втопився, наче пацюк. Батьку. Вотсоне, принеси води, будь ласка. Звісно. Батько. Вибачте за переляк, міс Джайлс. На жаль, ви зумліли до того, як містер Холмс встиг додати, що особисто він переконаний в тому, що ваш батько невинний та живий. Справді. Холмс вважає, що вашого батька викрали. Викрали? Хто? Викрадачі. Розумієте, міс Джайлс, вашого батька нам описали як фанатично охайну людину. І цей факт підтверджується бездоганною чистотою цього будинку. Я встиг його оглянути, і тут неймовірно охайно. Тому виникає питання. Чому людина, одержима охайністю, залишає ліжко незастеленим? Хіба що її викрали безпосередньо з цього ліжка? Боже милосердний. А потім чоловіка, який вдавав себе вашого батька, відправили до Віндерміра, де зімітували його утоплення, яке, на жаль, коштувало життя невинному човняру на ім'я Ейрс. Його втопили. Вбили. Навіщо? Навіщо? Запитаєте ви. Тому що
Розкажіть подробиці. Тому що дехто хотів, щоб ми повірили, що ваш батько разом з друкарськими кліше залишились на дні озера. Тож Скотленд-Ярд разом із тим бідолашним дурним Лестрейдом повірили б у те, що цю справу розкрито. Тим часом, як справжній злодій, лишився б на свободі з метою руйнації економіки імперії. Усе досить елементарно. Відпусти! Містере Холмс! Будьте сміливі! Так просто вам не втекти! Відпусти мене! Ви не знаєте, з ким маєте справу! Мене звати Шерлок Холмс! Відпусти мене! Я вам покажу! Обережно! Вибачте за це, міс Джайлз. Вибачте за це, міс Джайлз. Швидше! Мій клятий черевик! Вони втекли. Я знаю, я відлякав їх. Ви сміливий чоловік. Небезпека – це мій фах. Але ж не ваш. Небезпечно залишати вас тут саму вночі. Незахищено. Так, ми наполягаємо, щоб ви заночували. у Я нас. не хочу ставити вас у незручне становище. Нічого подібного, моя люба. Справді, Холмс у будь-якому разі всю ніч працюватиме, тож ви можете зайняти його кімнату. Цікаво. Італійське виробництво. Що? Цей черевик геть новенький. Так, дуже цікаво. Як гадаєте, вона вже готова до сну? І якщо я не помиляюсь, на ньому багнюка, на яку можна натрапити переважно в околицях Темзи. Темза, так. Бідолашна дівчина. Бідолашна, вродлива дівчина. Сон піде їй на користь. Уявляю, як вона там лежить, її очі заплющені. Вона повільно дихає. Її груди здіймаються, а піддатливе, юне тіло вдягнуте у легку прозору нічну сорочку. Так, це таки Темза. Біля Саутарка. Цікаво, хіба ні? Ще й як. Чому звичайні хулігани носять імпортне взуття? І не старе, зауважте, а новісіньке. Що це було? Що? Як не одне, то інше. О, вибачте. Напевно, я досі нервую. Можете спати спокійно, міс. Сьогодні вночі ніхто вас не потривожить. Правда ж, Холмсе? Правда. Добраніч. Добраніч. Містере Холмс. Вибачте, я не думала, що ви досі спите. Сплю? Хіба можна спати, коли стільки роботи? Схоже, доктор Вотсон кудись пішов. Справді? Цікаво, куди? Хто знає. Йому бракує терпіння для детективної діяльності. Постійно нудиться. Так? Так. Ваша робота, мабуть, дуже складна. Вона досить напружена. Можу собі уявити. Найскладніше знайти спосіб, як позбутись цієї напруги. То ви граєте на скрипці?
Лише коли мені вкрай тривожно. Ну, я б не хотіла додавати вам зайвої напруги, тож, мабуть, краще піду перевдягатися. Ні, будь ласка, запевняю вас. Невеличка перерва діє досить розслабляюче. Мій розум живиться різноманітністю. Містере Холмс, Що? Що? Скільки разів повторювати, що спершу треба стукати? Ви не поважаєте чужого особистого простору. досить. Ви зайшли надто далеко. Переступили усякі межі пристойності. Ходімо, Люба, вам буде значно безпечніше у мене. У мене внизу є чай. А це хороша думка. У вас відвідувачі. Які вибрики. Просто серед білого дня. Доброго ранку. Це шанована пресвітеріанська оселя, запевняю вас. Не зважайте, вона любить перехилити за комір. Проходьте. Доброго ранку, інспекторе. Містере Холмс, я повідомив лорда Смітвіка про знахідку в Віндермірі. І хоча справа повернулась не так, як ми сподівались, її величність наполягли на тому, щоб ми віддячили вам за ваші зусилля. Віддячили? Хіба може перечити бажанням королеви? Приголомшливо, хіба ні? Мене переповнюють емоції. Шкода, що вам довелося їхати аж у Віндермір лише для того, щоб підтвердити мої здогадки. Нічого подібного. Якби я не поїхав в Віндермір, я б не підтвердив власні здогадки. І не дійшов би до висновку, що ваші здогадки хибні. Про що ви? Це безглуздя. Він відмовляється визнати, що я розкрив справу раніше за нього. Добрий день, джентльмени. Джайлс мертвий, кліше втрачені, справа закрита. Ані Джайлз, ані Кліше ніколи не були у Віндермірі. Справа відкрита. Правді? Що? Що ж, джентльмени, бачу, Холмс вже поділився своїми міркуваннями. А чи встиг він сказати, що ми плануємо розкрити справу упродовж 3 днів? Ні. Дозволю вам, Холмсе, розповісти подробиці. Дозвольте запевнити вас, лорде Смітвік, що у п'ятницю ми повернемо вам Кліше. Ви мусите впоратись, містере Холмс. Перш ніж про крадіжку дізнається народ, що спричинить жахливу паніку по всій імперії. Заспокойтеся, сер. Заспокойтеся. Саме тому сьогодні імперія вимагає від нас більше, ніж завжди, цілковитого спокою та зібраності. Ви праві, так. Ми маємо бути зібрані. Зібрані та спокійні. П'ятниця, ви з глузду з'їхали! Заспокойтеся, чоловіче, може, ви і не знаєте, та сьогодні зранку ви здійснили важливі відкриття. Вдягайтесь, на нас чекає кеб. Які відкриття? По-перше, монетний двір закуповував папір у Кемденської паперової фабрики. Ви це вигадали, так? Містере Холмс. Містере Холмс. Ті люди приходили з приводу мого батька, так? О, доктора Вотсон. Доброго ранку. Міс Джайлс? Є якісь новини? Будь-які. На жаль, ні. Та не журіться. Минулої ночі у Холмса сталося просвітлення, і він раптом усвідомив, який же він дурний. Справді? Ну, власне, я не вжив слово «дурний». Вжили. А зараз нам час продовжувати розслідування. Можливо, я б могла поїхати з вами. Повірте, міс, як тільки він про щось довідається, одразу вам повідомить. Дякую. Рушайте. Що це? Відповідь на телеграму, яку я вчора надіслав. Може, і мені розповісте, щоб я теж посміявся? Скоро розповім. Докторе! Докторе! Докторе Вотсон! Кучере, зупинись. Ви були праві, докторе. Усе там. Очікує розмитнення. Чудово. Як я й думав. Застрибуй, хлопче. Кучере, усе отворські доки. Дякую. Hey,
Ось вони. Ми знайшли їх сьогодні зранку. Чудово. Усі ці ящики забиті імпортним взуттям. А корабель? Прибув сьогодні з Німеччини із запізненням на 2 дні. Чудово. Ти гарно попрацював, хлопче. Далі ми самі. Уявіть собі. 2, 3, може 4 поплічників Моріарті чекають тут на цей корабель під покровом ночі. Та він затримується. Вони чекають. Їм стає нудно. І оскільки поняття моралі їм не знайоме, вони не можуть втриматись від крадіжки кількох пар новенького взуття. Як думаєте, тут є такі ж коричневого кольору? Ненавиджу італійське взуття. Моріарті. Моріарті? Безсумнівно. Ось цей. Добре. Що це за тінте? Німецькою чорнило. Вони привезли його контрабандою, щоб уникнути уваги Скотланд-Ярду. Дивовижно. У нього вже є необхідний папір, який він вкрав з Кемденської паперової фабрики, після чого спалив її, щоб замести сліди. Справа Джона Клея була постановкою, щоб збити мене зі сліду. А як німецькою буде ручка? Що тут відбувається? Щоб його. Ви не можете поки забрати товар. Його потрібно розмитнити. Вибачте, професоре. Ми думали, що доки порожні. Яка прикрість. Я вжив усіх цих заходів з міркувань обережності. А з вашої провини стається таке. Ну? Ні, ні. Ваш револьвер з вами? Так, десь має бути. Ну ж бо, не варто гаяти час. Ось він. Так. Я дам вам трохи набою. Постарайтесь не застрелити себе. Принаймні, доки я не дам команду. Моріарті. Дідько. І що я тут роблю? Ніхто не казав мені Ніхто не казав мені про Моріарті. Холмсе! Що? Ну ж бо!
Здохни, Моріарті. Ідіот! Ну ж бо! Вони не підуть за нами через канал. Як це принизливо мати справу з йолопами. Вотсоне! Вотсоне! Що ви робите? Вотсоне! Чорт! Вотсоне, обережно! Вотсоне! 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 Безуспішно, сержанте. Є щось? Ні, сер. Течія могла віднести тіло за милі звідси. Містере Холмс, це правда? Так. Боюся, це правда. Місіс Хадсон, мені так шкода. Він був такою хорошою людиною. Не можу повірити, що його не стало. Я знаю, вам зараз дуже важко. Але якщо це хоч трохи втішить, у нас досі є містер Холмс. Я сказала щось не те? Схоже, я переоцінив необхідну кількість мотузки. Ще один із моїх провалів. Містере Холмс, що на це сказав би доктор Вотсон? Він стояв би перший у черзі, щоб вибити з-під мене стілець. Неправда. Він сказав, що це буде наша остання спільна справа. Містере Холмс. Містере Холмс. Ви не маєте звинувачувати себе. Смерть доктора буде недаремною, якщо ви впіймаєте Моріарті та врятуєте мого батька. Яка прекрасна ідея! Можливо, заразом і лохнеське чудовисько впіймаю. Містере Холмс, я не розумію. Я не детектив. Я ніколи нічого не розслідував. Це робив доктор Вотсон. Нісенітниці, ви просто Та засмучені. я й купи конячого гною не знайшов би, в яку вступив. Благаю, містере Холмс. Вибачте. Ще одну, містере Холмс. Так, будь ласка. Зачекайте. Мабуть, не треба. Боюся, моя журба виснажила усі мої ресурси. За рахунок закладу, містере Холмс. Дякую, Генрі. Містере Холмс? Дякувати Богу.
Місіс Хадсон сказала, що ми можемо вас тут знайти. Ми хочемо висловити вам свої співчуття. Дуже шкода доктора Вотсона. Так. Та все ж, я сподіваюся, що це не матиме впливу на розслідування справи. Що? Ви пообіцяли розкрити справу до п'ятниці. Ну, розумієте, справа в тому, лорде Смітвік, що доктор Вотсон... Думаю, містер Холмс хоче сказати, що це доктор Вотсон дав обіцянку. І з усією повагою, я впевнений, він не усвідомлював всієї складності цієї справи. І як я намагався вам пояснити, лорде, її величності варто покластись на команду професійних криміналістів, таких як я. Зрозумійте правильно, доктор не був детективом. Власне, я хотів сказати, лорде Смітвік, що доктор Вотсон був дуже точний у своїх прогнозах щодо закриття справи. Будьте певні, ви отримаєте свої кліше вже цієї п'ятниці. Місіс Хадсон, Що? гра триває. Доктор Вотсон завжди казав, що спершу треба записати усе, що тобі відомо. Тож розпочнімо. Пункт перший. Моріарті. Хіба він не дивовижний? За цим усім стоїть він. Це ми точно знаємо. Добре. Потрохи просуваємось. Так, наступне, що нам відомо, пункт другий. Це займе трохи часу. Я принесу чай. Що? Гаразд. Повернімось до першого пункту. Можливо, знайдемо зачіпку в імені Моріарті. Розумні люди часто так роблять. А, МТ, Ріарті. Я зрозумів! Його справжнє ім'я Арті Морті. Що я в біса верзу? Я знайшов у річці 5-фунтову банкноту, Пощастило ж. але видрукована лише з однієї сторони. Тоді її вартість складає 2,5 фунти. Усім відомо, що на 5-фунтовій банкноті має бути п'ятизначний серійний номер. Шестизначний. Шестизначний. А на цій 3. 2, 3, 4. Що це означає? Її батько друкар. Хіба ні? Можливо, він намагається нам повідомити, де він. Що можуть означати ці цифри? Може, це координати, адреса, кількість. Номер сторінки. У вашого батька була улюблена книжка. Була. Біблія. Так. У мене є Біблія. Вона у спальні. А що там на 234-й сторінці? У кожній біблії по-різному. Але номери глав та віршів усюди співпадають. У вашого батька була улюблена книга з Біблії? Була. Книга псалмів. 23-й псалом, 4-й вірш. Коли піду навіть у тіні смертній. Це щось означає? Так, це означає театр Орфіум. Що? Про що ви говорите? Вибачте, містере Холмс, та я нічого не розумію. Тінь смерті. Цю захоплюючу драму востаннє ставили в театрі Орфіум. Вистава йшла лише один вечір, та вона не лишилася непоміченою. Геррісу Дейлі Телеграм писав: цього гнітючого вечора Реджинальду Кінкейду все ж вдалося викликати добродушний сміх. Сміх? Ви ж сказали, що це захоплююча драма. Зараз це не має значення, хіба ні? Ви упевнені?
впевнені у тому, що робите? Кеп? О, Боже. Під тією частиною міста тече підземна річка Фліт. Театр Орфеум розташований просто над нею. Можливо, ви праві. Там справді повно тунелів і пустот. Зачекайте хвилинку. У нас немає хвилинки, місіс Хадсон. Вігінсе, повідом Скотленд-Ярд. Дозвольте мені, містере Холмс. Упевнена, вони ймовірніше прислухаються до мене. Чудова думка. Вігінсе, сідай позаду. До театру Орфеум. Не можна втрачати ні секунди. Зрозумів. Уперед! Знаєте, ви мені більше подобались, коли були боягузом. Сцена з іншого боку. Іди. Самі йдіть. Вігінсе, йди, кажу. Приїхали, джентльмени. Моріарті. Тривайте, добродію. Залиште решту собі. 5 фунтів? Благослови вас, Боже. То пусте, я сам їх друкую. Самі друкуєте? Гарний жарт. Та все ж ми не можемо розкидатись ними. Спустимо баржу, коли буде приплив. Я сумуватиму за цим місцем. Інколи. Іди до центрального входу. Коли прибуде поліція, розкажи їм, що сталося. Добре. І бажаю успіху вам обом. Він вам знадобиться. І не йди нікуди, поки вони не приїдуть. Місіс Хадсон? Нам нагору. Потримайте, будь ласка. Обережно, обережно, обережно. Обережно, обережно. Де ми? Де ми? Не наступіть на відро. Відпустіть. Ви це серйозно? Містере Холмс, Так? ви це навмисно робите? Слухайте. Там нікого, професоре. Можливо, щурі. Так, щурі.
Я думаю, тут гучніше. Можливо. Я дуже перепрошую. Дарма. Здається, у нас прогрес. Тут діра у стіні. Щось не хочеться мені тут стовбичити. Чорнило ще не висохло. Там ще є папір. Передай. Чудова робота, містере Джайлз. Навіть королева не зможе відрізнити. Тим не менш, схоже, ця надрукована лише з однієї сторони. Її знайшли на березі річки. У мене є кошеня, і я від нього в захваті. Це брак. Мабуть, загубилась. А течія винесла на берег. Течія, так. А давайте оглянемо цей брак. Ви не проти? 2, 3, 4. О, так, розумно. Як багато бракованих банкнот випадково загубилось. Ну, я... Байдуже. Шкода, що єдина людина, яка здатна розгадати цей шифр, спочиває на дні Темзи. Що ти тут робиш? Я наказав тобі слідкувати за тим імбецилом. Він може до чогось допетрити. Вже допетров. Вони знають про це місце. Пощастило, що до Скотленд-Ярду вони відправили мене. Зрозуміло? Скотленд-Ярду не буде. Що тепер, професоре? Не треба панікувати. Потрібен хороший план. Напасти. Але з чим? Збирайтесь! Навіть якщо не зважати на цю дурнувату витівку, ви гарно впорались з роботою. У якості нагороди ви швидко і безболісно помрете. Не поспішайте, Моріарті. Вотсоне, я вже кілька годин чекаю вашої появи. Дякувати Богу, ви тут. Будь ласка, моя Люба. Геніально. Підіслати до нас шпигуна. Той постановочний напад на оселю Джайлса був доволі правдоподібний. Щоправда, телеграма до Франції дозволила виявити цікавий факт про справжню міс Джайлс. Доволі ганебний для родини Джайлсів, я вважаю. Можливо, ви будете раді познайомитись із справжньою Леслі Джайлз. Леслі! Гаразд. Повертаємось до першого плану. Напад. Шкода, що ви не побачите мого найвеличнішого тріумфу.
як я поставлю імперію на коліна. Та ви матимете змогу побачити, як ці двоє загинуть. Перш аніж ви. Так. Нікому не рухатись. Інакше запахне смаженим. Чи розумієте ви, містере Холмс, що як підпалите гроші, то згорите й самі? Звісно ж розумію. Гасіть вогонь! Чого стали? Моріарті! Стережіться! Я думав, ви мертві. Ще все попереду. Це ще не кінець, Вотсоне! Ну ж бо, гасіть! Піском! Несіть відра! Принесіть хтось води! Звільніть ці ящики! Залиште це мені. Не хвилюйтесь, моя люба. Ми наче на пороховій боці. Що це було? Боягузи! Професоре, газопровід. Що? Він може вибухнути. Затримайте їх! Я заберу кліше! Усе позаду, моя гарненька. Ви розчаровані, так? Дідько! Геніально! Вотсоне, чому ви не вбили його, коли була нагода? Швидше, Джордже! Ну ж бо швидше. Порушіться. Порушіться. Забираємося звідси. Безпечно, професоре. Швидше! Ми тікаємо, а не гуляємо. Справді, навіщо ж на мене чекати? О, Господи! Моя люба. Це, мабуть, було так боляче. Аго? Гаразд. Ось він! Затримай їх. Як я й казав. Моя голова. Усе гаразд, вона на місці. Доктор Вотсон! Вибачте, місіс Хадсон. Швидше, Вотсоне, тут пожежа. Мені довелось вдати власну смерть, щоб кілька днів попрацювати без сторонніх очей. Мушу визнати, я тужив щиро. Не варто хвилюватись за неї. Вона самозванка. Вона не Леслі Джайлз? Ні. А де ж справжня? Тут.
От і маєш. Леді й джентльмени. Ви загороджуєте мені вихід. Прошу вас відійти. Вотсоне, виведіть цих людей зі сцени. Зачинено. Зазвичай я не витрачаю час на йолопів та блазнів. Йолопів, кажете? Йолопів, кажете? Його вб'ють. Сумніваюся, місіс Хадсон. Він на своїй території. Попереджаю, сер. Я вбивав по 6 людей на тиждень. Чи по 8, якщо рахувати ранкові вистави. Геніальний фехтувальник Реджинальд Кінкейд був майже вартий ціни квитка на виставу. Написав критик у Котсвольдській газеті. Гаразд? Виламуйте їх, хлопці. Уперед. Решта підемо через чорний хід. Він справді майстерний. За мною. За ним! Блазнюєш? Стояти! Нікому не рухатись! Це Скотланд-Ярд! Усім залишатись на місці. Лягайте. Звісно. Я вже вбивала раніше. І можу вас запевнити, я без жодних докорів сумління можу зробити це ще раз. Ви маєте справу з професіоналом. Чудово зіграно. Крізь вилом пройдемо, або тілами своїми замуруємо його. Холмсе, ні! Докторе Вотсон, ви живі? Яке цікаве спостереження, інспекторе. Треба це обговорити. Гарна робота. О, привіт. Ні! Відійдіть, Холмсе! Я збираюся впіймати найбільшого злочинця в світі, і ніщо мене не зупинить. Ви забули про газопровід? Збільшити тиск! Ну ж бо, хлопці, більше води! Більше! Мої вітання! Її величність хочуть висловити вам свою глибоку вдячність за чудово виконану роботу. І вам також, доктор Вотсон. Містер Джайлз розповів мені, що ви вдвох розшифрували його послання. Я сумнівався, чи хто-небудь зрозуміє його. Дитяча забавка. 23-й псалом. Кінь смерті. Елементарно. Ні-ні-ні. Я посилався на номер.
234. Адреса цього театру. Бікон-стріт, 234. Дивовижно! Вотсоне, Не переймайтесь, я виправлю це в оповіданні. Арешти відбулись, а все інше вам відомо. Не подумайте, що я вихваляюсь. Містер Холмс, гарна робота. Але, як я вже казав, міс Джейлс, якби Скотленд-Ярд вчасно не прибув, навряд чи усе б склалося так чудово. Звісно, я розумію, що ви ні за що не визнаєте це. навпаки, інспекторе. Холмс якраз сказав мені, які ви були незамінні. Невже? Відверто кажучи, міс Джайлз, саме Лестрейду і виключно йому ви завдячуєте своїм порятунком. Справді? Ви знаєте, що міс Джейлс працює в театрі? У Парижі. Ревю під назвою «Le Femme Fo». Актриса. Яка несподіванка. Попереду ще багато несподіванок. Доброго ранку. Доброго ранку, сер. Вибачте, сер. Це правда, що Моріарті мертвий? Я не можу це прокоментувати. Містер Холмс, як ви дізнались, де переховується Моріарті? Це була елементарна дедукція, що спиралась на зачіпки, які ми знайшли. Але хіба у Скотленд-Ярду були не ті самі? Можливо. Можливо, Скотленд-Ярду не вистачає безцінної підтримки, глибокої проникливості і надзвичайного терпіння доктора Джона Вотсона. Мого друга. А зараз, леді та джентльмени, у мене є важливе оголошення. Після того, як кліше були успішно повернуті до монетного двору, я мушу повідомити вас, що це була моя остання справа. Ні. Шерлок Холмс йде у відставку. Як же так, сер? Цього не може бути. Вотсоне, хіба це можливо? Звісно ж, неможливо. Містер Холмс вирішив пожартувати. Правда ж? Хіба може Шерлок Холмс піти, коли коїться вбивство та сіється хаос? Навіть зараз вже є ознаки кількох таємниць, які може розплутати лише він. Так? Холмсе. Саме так, Вотсоне. Отже, без зайвого галасу, я оголошую цю справу закритою. Українською мовою озвучено студією «Не зупиняй продакшн».